Медичні гарантії 2023. Цьогоріч програма містить 39 пакетів, за якими українці зможуть отримувати послуги безоплатно. Бюджет понад 142 мільярди гривень, і попри обмежені ресурси, обсяг гарантованих медичних послуг для пацієнтів не зменшений, зазначають столичні чиновники. Що нового та як освоюють державні кошти прикарпатські медустанови, розповість Оксана Гуменяк. Програма медичних гарантій, як і торік, охоплюватиме всі основні види медичної допомоги – первинну, спеціалізовану та високоспеціалізовану, екстрену, паліативну та медичну реабілітацію. Окремі пакети передбачені для медзакладів на окупованих територіях та в зоні бойових дій. Викликами сьогодення це є потреба в якісних послугах реабілітації, тому Національна служба здоров'я України спільно з Міністерством охорони здоров'я відповідно запровадила новий пакет медичної допомоги. Це комплексна реабілітація дорослих та дітей в стаціонарних умовах. Безумовно, що тариф був збільшений в рази від того тарифу, який ми мали на старті 2022 року. І завдяки вимогам по цьому пакету ми формуємо справжню мережу, яка буде надавати якісні послуги реабілітації. Медустанови Прикарпаття надавати послуги пацієнтам та отримувати за це кошти від Національної служби здоров'я вже вміють. Утім, проблеми все-таки виникають. Наш заклад мав 8 пакетів по програмі медичних гарантій 2022. Цьогоріч залишаються ці самі пакети, але їх буде відповідно не 8, а 7, тому що ковідний пакет в минулому році був окремим пакетом. Наразі ковідний пакет об'єднаний з пакетом надання стаціонарної допомоги. Як на мене, програма хороша, але якщо брати до уваги самофінансування і деякі моменти узгодження оплати конкретних випадків, ну наразі це все допрацьовується. Не завжди ми можемо чітко зрозуміти, за який випадок і чому гроші проплачені або не проплачені. Саме через такі нюанси у медзакладах Прикарпаття виникали проблеми із виплатою заробітної плати. Втім, на кінець року з цими викликами впоралися. Цього року буде жорсткіші умови, будуть вже разом з Національною службою здоров'я, Міністерством охорони здоров'я, також з Департаментом охорони здоров'я. Ми будемо їздити і робити моніторингові комісії по лікувальних закладах, де відповідає все згідно чинного законодавства, і відповідно стосовно освоєння коштів, хочу звернути увагу, що навіть якщо попередньо ми планували, що у нас буде дуже велика заборгованість по області загалом, по закладах по заробітній платі, де ми передбачали, що буде орієнтовано близько 62 мільйонів гривень, то на кінець року у нас вийшло 17 мільйонів гривень. Тобто ми гарно спрацювали, і це ще не враховуючи ту ситуацію, що по деяких лікарнях, по платежах десь трошки пішли зміни у фінансуванню і не встигли гроші до нового року, як кажуть, залетіти в заклад і їх освоїти. Як і торік, пакет безкоштовних послуг розширюється, тож пацієнти матимуть змогу зробити вартісні обстеження. Ми підходимо до того етапу, коли можна буде розширити ці гарантії і почати робити там ще і, наприклад, мамографію, яка також передбачена, обов'язкова мамографія для жінок, що є надзвичайно актуальне на сьогоднішній день. Ці пакети великі, і кожен заклад в силу свого оснащення, наявності спеціалістів, мають різні пакети, і ці пакети справді надзвичайно вигідні для наших закладів, оскільки йде гарантоване державне фінансування. Цьогоріч розширюватиметься програма «Доступні ліки». До неї увійдуть імуносупресивні препарати, тест-смужки для інсулінозалежних та знеболювальні для паліативних хворих. Діятиме та розширюватиметься пакет психологічної підтримки на первинному рівні. А пріоритетом у програмі медичних гарантій на 2023 рік залишається охорона материнства та дитинства.